Увага! У Дніпрі розшукуються вандали. На їхньому рахунку 16 потрощених урн у парку Гагаріна. Хлопці гарно погуляли в ніч з 30 на 31 серпня. Тепер у правоохоронців, у людей, які реконструювали парк, та у студентів, які тут відпочивають, безліч запитань до хуліганів. Зазвичай вандалізм трапляється на п'яну голову або з дурної голови. Розмалювали кулю бажань на фестивальному, один трощив новенькі лавки на вулиці Калиновій, інший все це знімав. Били вікна у трамваях 9-го маршруту. І це лише декілька випадків вандалізму, які трапилися влітку цьогоріч. І саме останній відбувся саме ось тут, у парку Гагаріна. Двом молодикам знадобилося лише півгодини, аби поламати більш як половину смітників у парку. Попытки, в общем, были у нас выровнять, но, не знаю, вот в таком, конечно, состоянии это можно будет уже менять. І хоча година була пізня, коли хлопці трощили урни, в парку ще відпочивали люди, вони спостерігали за безладом, але не втрутилися. У нас в парку знаходиться 4 вот таких вот служби для визову, знаходяться по периметру всього парку. Тобто їм можна використовуватися при случае какого-то хуліганства в парку. Тобто ситуація, як в этот раз, очень много было людей, но тем не менее никто почему-то не воспользовался. 4 камери та пункти зв'язку з поліцією встановили ще 2 роки тому, після того, як хулігани потрощили 6 урн. Тоді зловмисників не знайшли. Зараз оновлена лише частина парку. На реконструкцію іншої треба понад 30 мільйонів гривень. Координатори проєкту кажуть, гроші знайдуть, але не впевнені, що у вандалів прокинеться совість. Парку Гагаріна 57 років. Він на балансі Міносвіти України. В останні роки зеленою зоною ніхто не опікувався. Були аварійні дерева, а доріжки поросли бур'яном. Одна із приватних компаній Дніпра, яка знаходиться поряд з парком, вирішила привести його до ладу на радість студентів та містян. Небайдужих до долі парку на фейсбук-сторінці зони відпочинку попросили допомогти знайти вандалів. Друзі, допоможіть впізнати цих хлопців. Давайте зробимо їх відомими. От навіщо так робити? Дуже важливо, щоб це питання не залишилось риторичним, бо за такі ганебні вчинки його автори мають нести відповідальність. Не сидять, склавши руки, й правоохоронці, адже хтось має заплатити більш як 50 тисяч гривень за урни та відповісти перед законом. Під час моніторингу засобів масової інформації було виявлено факт пошкодження сміттєвих баків в одному з парків у місті Дніпро. Дані відомості зареєстровані до журналу єдиного обліку. На теперішній час правоохоронці проводять перевірку, встановлюють осіб, причетних до скоєної події. 4 камери спостереження охоронці, які цілодобово патрулюють парк, а тепер ще й студенти, які відпочиватимуть тут після занять. Здається, у вандалів немає шансів. Чи є? Вийдете по парку, бачите вандала, який розбиває урну, наприклад. Ваші дії далі? Ну, смотря на якому стані. Ну так, зробити замечання. Казала би, що ти робиш, навіщо це? Якби не його, не ти його, ну, не знаю. Пішла би, напевно, далі. Олександр Тушенко, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий».